Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні в гостях людина, яку, от повірте, зараз багато хто себе намагається називати словом експерт, аналітик і так далі. А от наш сьогоднішній гість – це дійсно людина, і справжній експерт, аналітик, причому вже з десь чвертьстолітнім, щонайменше стажем, може навіть більше. Відповідно, от сьогодні у нас буде справді справжня аналітика, друзі, тому раджу вам дуже уважно слухати чи дивитись там, як вам уже зручніше, бо це справді дуже важлива інформація, яку ви почуєте. Ну і знову ж таки, теми ми сьогодні візьмемо відповідні, ті, які визначають насправді долю війни, а це в першу чергу енергоносії і все решта. І от ми зараз будемо говорити, власне, про все це з паном Михайлом Гончаром, очільником Центру «Стратегія 21 століття». Вітаю вас, пане Михайло. Доброго дня. Дякую дуже, що нарешті знайшли можливість до нас дійти. Я думаю, що розпочати. Розпочнемо зі зради чи ще більшої зради? А окрім зради щось є у нас? Ні. Це ж Україна. У нас завжди, знаєте, вузенька стежечка між зрадою і перемогою, і ця стежечка називається ганьба. Да? Десь так виходить. Да. Це, знаєте, як я коли жартував, що у нас є тепер це Галицький проспект називається, да? Здається, Берестейський проспект. Да? І от, значить, туди дорогу назвати перемоги, назад зради, а посередині алею ганьби. І розділити. Це був би ідеальний український такий, знаєте, топонім. Ну ладно, то все жарти. А якщо серйозно, то я би... Давайте все-таки розпочнемо, напевно, з історії з російським газом черговий раз. Бо я, от, чесно, мене так злить, що я цю тему постійно піднімаю. І бачу, що людям... Ну, от по цікавості. Люди навіть не цікавляться цим питанням. Мені цікаво. Ребят, ви реально не розумієте важливості? Значить, ми ще раз паном Михайлом про це будемо говорити. Бо мені здається, люди трошечки якось не розуміють, що іноді важливо не те, хто контролює вугледар, а тот, чи газ іде через нашу територію. Я про цю зрадницьку схему з поставками російського газу під виглядом азербайджанського. І з того, що я бачив вчора зустрічі Шмигаля і Фіцо, у мене таке враження, що вони вже рішення про це прийняли. Бо влада розганяє меседж про те, що, типу, це я зараз скажу і передаю вам слово. Влада розганяє, типу, меседж про те, що, типу, от видите, Шмигаль сказав, що ми не будемо контракт з Газпромом підключати. Так ніхто й не каже, що ви збираєтесь з Газпромом підключати. Звісно. Ви контракт для виду. Ви з Сакаром підпишете контракт, чи з якоюсь там тільки на яку ви створюєте з Газпромом, чи з якоюсь фігньою, да? А да, з Газпромом ви не будете нічого підписувати, тільки газ буде російський. І він знову піде через нашу територію, як вже тепер. Ну, коротше, мені дуже цікаво, як ви бачите цю ситуацію, чи може тут ніякої зради нема, може, це ж хорошо, денюжку, опять же, зарабатувати будемо. Ну, тобто, поясніть, що відбувається, будь ласка. Ну, тут дійсно ви підмітили добре в контексті тої зустрічі, яка відбулася вчора в Ужгороді, на рівні прем'єрів Словаччини, України, засідання урядові. Якраз тут варто судити не тільки по тому, що було сказано, а по тому, що сказано не було, що не було сказано, про що, що стало фігурою замовчування. Так, дійсно, я б там не перебільшував з точки зору того, що вже все домовлено, вже все підписано, і вже там усе готово, і от тільки там 31 грудня пройде, і все буде так мати, в форматі азербайджанського газу. Я думаю, що ні. Схема генерально зрозуміла. Але поясніть ще, будь ласка, пане Михайло, бо я ж кажу, мене злить, що люди не хочуть про це чути. І дуже даремно. Бо так і складається те, що потім потопить нас як країну, якщо ви цього не розумієте. Так що послухайте краще розумну людину. Що таке азербайджанський газ? Так, да, дійсно, це буде той же самий російський газ по одній простій причині, що Азербайджану немає вільного ресурсу газу. Той, який є, він уже розписаний і успішно продається через ТАНАП, через трансанатолійський газопровід ТАНАП, далі на Балкани, далі через Адріатику на південь Італії. Тобто це якби, може не загально, але відомі речі. І там теж є зобов'язання Азербайджану, і наміри, і плани спільно з турецькими партнерами далі розвивати цей коридор. І по мірі того, як буде збільшуватись, але не сильно буде збільшуватися видобуток на Каспії з тих родовищ, які там є, то цей газ додатковий, він буде йти саме по цьому коридору. Коли мова йде про те, що раптом виникла ідея постачати в Європу азербайджанський газ ще і по іншому напрямку, ну, який, якби, якщо поглянути графічну карту, є зовсім непрямим варіантом, на відміну від ТАНАП-ТАП.
То тут постає питання, в чому інтерес Азербайджану. Ну, зрозуміло, що з точки зору комерції можна десь у когось купити газ, який в достатку, а в «Газпрому» якраз його, як мінімум, зайвих 150 мільярдів кубів, які він втратив на європейському ринку. І, звісно, можна його купити і перепродати. Так. З точки зору комерції тут питань не виникає. Але тут не просто комерція, звичайно. І коли уважно поглянути, проаналізувати от хронологічно, які події передували, скажімо так, протягом кінця зими, весни поточного року, перед тим, як, скажімо, влітку вже тема азербайджанського газу постала в публічній площині, то слід звернути увагу на те, що перші якісь такі натяки на можливі схеми продажу російського газу, коли в Москві усвідомили, що поворот на восток провалився, мається на увазі азійські ринки і китайські передусім, а європейський ринок втрачений, і потрібно якось туди повернутися. А повернутися в прямому, от, чистому вигляді не виходить, бо політика Європейського Союзу хоч і не містить санкцій в газовій сфері проти Росії, але є політика декарбонізації, так чи інакше Європейський Союз скорочує імпорт газу і російського передусім. І тому потрібно повернутися, так би мовити, у вигляді якогось іншого газу. Ну, от власне. І перші натяки на це, вони з'явились насправді ще там на початку березня в російських ЗМІ. В суто такому концептуальному порядку, що от в Європі нібито є попит на російський газ. Ну, він дійсно є. З точки зору корпоративної політики низки європейських традиційних клієнтів «Газпрому», німецьких, зокрема німецьких, чергу, зокрема це хімічні виробництва, от, вони якби такий інтерес мають. Ну, але це було певною мірою роздуто, що це якийсь там суперінтерес, і що потрібно якимось чином цей інтерес задовольнити, от, і потрібно створити якийсь міжнародний консорціум в рамках європейських компаній, щоб вони якби сформулювали свій запит на ось цей газ. Але, знову ж таки, на російський газ, ну, якби політично проблемно. І тут раптом, так би мовити, а ось воно, все на поверхні насправді. Є азербайджанський газ. Більше того, Азербайджан розпочав там в 20-му році його експорт до ЄС. От треба трошки подумати. І подумали. І недовго думали. От якщо ми тепер візьмемо, це був початок березня. А далі, давайте згадаємо, що буквально 22 квітня наступного місяця в Москву раптово запрошують президента Азербайджану Ільхама Алієва, ну, під приводом нібито такого відзначення 50-річчя з моменту початку будівництва Байкало-Амурської магістралі. І це будівництво було визначено там ЦК КПСС, що буде курувати один з заступників Ради міністрів СРСР Гейдар Алієв, батько. От. Ну і от, власне кажучи, там, я думаю, що основні параметри цієї схеми і були обговорені. А уже буквально за пару тижнів, а саме 7 травня цього ж року, до Баку приїздить прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. От. І це вже в публічній площині. Вони обговорюють про те, що от Словаччина потребує більше газу, от, є проблеми з російським газом. Азербайджан говорить устами Алієва про те, що у нас є газ, і ми готові. Називається цифра от, 20 мільярдів. І називає Алієв, що от могли б постачати в Європу 20 мільярдів кубічних метрів. Мова не йде про те, яким чином. Просто от так 20 мільярдів. На що Фіцо відповідає, що ми готові купити ці 20 мільярдів. Постає питання, навіщо тобі 20 мільярдів? Словаччина, вона же ж просто такий гігант, просто, ні, у них там є, звісно, промисловість, але при всій повазі, ребят, ну, камон, у Словаччині треба 20 мільярдів кубів газу, щоб що? А щоб використати, ну, десь вони зараз імпортують, якщо взяти там по російському газу порядка 3 мільярдів, загалом споживання десь менше 4,5, от, ну, решту, якби, потім подальшому вони не приховували, це вже, якби, так, тому що в Європі, мовляв, є інтерес, і є вже якийсь там умовний консорціум, який може виникнути, як про це писали там у березні в російських медіа.
От, це тепер... не зрада, пане Михайло? От, от скажіть мені, будь ласка, от хіба це не зрада? Це ж нове Русокоренерго. Це просто, ну, по, ну це настільки цинічно. Я просто це чую, у мене просто вуха завертаються, от правда. Ну, от далі, це якби ми ж розглядаємо формат без України. Угу. Тобто це перемовини у форматах Росія-Словаччина, Росія-Азербайджан, Азербайджан-Словаччина, і якби стороною обходиться питання, а де ж тут Україна? Так, але зрозуміло, що Україна, якби транзит має бути через територію України, через нашу транспортну систему, і потім воно вже влітку якби з'являється, що знову ж таки укиди йдуть із азербайджанського, із словацького боку, що перемовини ведуться. От. Ну, з нашого офіційного боку іде спростування, що, мовляв, нічого не знаємо, там, якщо там хтось десь щось і веде, то це, мовляв, якби зовсім не означає, що на офіційному рівні щось погоджується чи щось підписується. Ну, але Ільхам Алієв вже двічі заявляв за останні кілька тижнів на високому рівні про те, що Україна вже погодилась. І Reuters про це писало. Я теж відслідковую цю тему дуже уважно. І те, що заявляв вчора Фіцо, мені здається, про, ну, я, вибачте, просто цікаво, чи ви підтвердите. За моєю інформацією, вона, на жаль, не може бути документально підтвердженою, тому давайте, щоб ніхто в суд не подавав, скажу, за непідтвердженою інформацією, за впертими чутками, нібито всі перемовини від України. Так, до чи по угорській нафті, веде людина на прізвище Тимур Міндіч, який був бізнес-партнером Коломойського, таким передаточним дзвіном між кварталом 95, коли це було структурою Зеленського там і ним. Ну, а останні кілька років він перетворився вже на пряму креатуру, так би мовити, тіньового такого, от, я не знаю, з ким його можна прийняти, з Грановським таким собі, знаєте, чи це Петра Олексійовича. Тепер Володимир Олександрович свій Грановський є, так сказати. Вот. Ну, я не знаю, чи це правда, але так от прям сильно-сильно подейкують. От, що ви про це чули, пане Михайло? Думаю, те саме, що і ви. В цьому контексті так. І думаю, що якраз тут, чому я говорю, що ця конструкція так чи інакше складається докупи росіянами. Тому що тут та ж сама схема, що у випадку з Росукренерго. Коли з російського боку подавалось так, що переговори, мовляв, там все веде українська сторона, якась українська сторона, або просто абстрактно Україна. Угу. І всі думали про те, що це там насправді якби офіційно Нафтогаз, там міністерство і так далі. А насправді виявилось, що ця українська сторона і ці українці мали прізвище Фірташ. Образ собирательний, що називається. Тобто ми зараз повторюємо історію 2005-2006 років, да? Ну, взагалі-то вона з 2004-го починається. Ну, по суті, якщо ми згадаємо історію, то якраз освячення цієї схеми, воно відбулось у Ялті 26-27 липня 2004 року під час саміту президентів Росії і України. Тобто вона була складена якраз саме напередодні. Ось таким чином. І те, що там в установчому тримати протоколі фігурували українські прізвища, прізвища як осіб фізичних, а не як представників державної компанії, ну, «Нафтогаз» мається на увазі, наприклад. Але з російського боку всі звинувачення завжди, і всі стрілки переводились саме на «Нафтогаз», що «Нафтогаз» не платить, Україна не платить і так далі. А проблеми то генерувалися в рамках приватної структури, зареєстрованою в кантоні ЦУГ. От. І а що зараз? Та ж сама схема? Схема буде подібна, але якраз, коли я говорю про те, що не варто поспішати і робити висновок, що все пропало, схема подібна, тому що цей схематоз, він напрацьований, до речі, Росукренерго, це схема, хай там довершена була, але вона теж не була унікальною. Це вже було напрацьовано за кілька років до цього. От швейцарський варіант такий, саме через кантон ЦУГ, тому що там найсприятливіші податкові умови на той час були, і найбільш ліберальне з усіх інших, з-поміж усіх інших кантонів, місцеве законодавство. Але так само «Газпром» там були зроблені і інші компанії для роботи на ринках різних європейських країн. І в цьому контексті, звісно, що зараз іде, ну, що називається, якби, як зробити механізм ефективним з тим, щоб рахувати
всі інтереси, тому що кожен якби вважає, що він робить найбільший внесок в цю спільну справу і що його умовно частка має бути там визначальною. Але схема, яка пов'язана була як з Росукенерго, так і з іншими компаніями такого ж типу, там, типу Газпром Швайц, там, чи Газпром Германія, чи будь-яка інша схема, пов'язана з Газпромом, вона завжди передбачала, що контрольний пакет завжди в руках Газпрому. І тут, звісно, є певна проблема, яка пов'язана з тим, що потрібно відмовитись від такого підходу, тому що так, якби Сокар може сказати, а ми беремо ризики на себе. Основні ризики то якби на нас, да, ми ваші там стратегічні партнери. От. Але так чи інакше, є і репутаційні проблеми там, і так далі. І тому я думаю, що йде певне погодження, хто що має зрештою отримати. А Європа на це погодиться? Чи Європі, в принципі, пофіг? Ну, окей, хай Словаччина, Угорщина бережить собі потихеньку російським ладом. З точки зору, якщо ми говоримо Європа і маємо на увазі Європейський Союз, так, то його позиція цілком зрозуміла. І вона не те, що там була озвучена під час візиту Урсули фон дер Ляєн 20 вересня. Це просто ще раз підводиться там жирна риска, скажімо так, під тим, що, власне, Європейський Союз, як такий, як Європейський Союз, він не потребує російського газу, а те, що потрібно там окремим країнам-членам, чи, точніше, їхнім національним газовим компаніям, ну, це якби приватний інтерес, от, і як вони його будуть вирішувати, задовольняти, це вже їхня справа. Тому в даному випадку якраз мова йде про те, що саме це і намагаються використати ось схематозники з різних боків, що, мовляв, не варто втручатися справи приватного бізнесу, от, оскільки так чи інакше, мовляв, там десь на сході Європи йде війна, це одна справа, а у нас тут є певні бізнес-інтереси, і якби держави не повинні втручатися в інтереси бізнесу. Тобто підхід такий, згадається, що війна – це окремо, а бізнес – це окремо. Ну, значить, Росія перемогла. Тоді Росія перемогла. Не поспішайте. От, якби те, що пов'язано з таким підходом, воно ж має і відповідну хибу. Тому що якщо навіть в когось не йде війна, там, скажімо, у Словаччині чи в Азербайджані, то це не означає, що якби Україна автоматично погоджується, навіть на високому офіційному рівні, попри всю там зацікавленість, скажімо, галузеву, тому що з нашого боку може подаватись так, що, ну, суто з галузевої точки зору, звісно, газотранспортна система має бути якомога більше завантажена. Для цього вона, мовляв, і створювалась, mm-hmm, має виконувати більше транспортної роботи, відповідно, заробляти гроші. Гроші ці заробляються шляхом оплати транзитних послуг і так далі. Але коли ми поглянемо в воєнній системі координат, що отримує ми і що отримує інша сторона, ну, власне, російська, тому що вона забезпечить відповідний ресурс газу для азербайджанського маскувального учасника, то ми бачимо, що це буде серйозна диспропорція, навіть суто арифметично. Якщо зараз ми поглянемо на те, скільки «Нафтогаз України» в даному випадку отримує платежів за транзитні послуги, то це десь називається цифра порядка 890 мільйонів доларів за рік. І при всьому цьому Росія не доплачує, «Газпром» не доплачує, оскільки згідно підписаної угоди 2019 року, ну, приблизно щороку мало би сплачуватись за транзит мінімально 40 мільярдів кубічних метрів газу на рік, порядка 1,3 мільярда доларів. Так. Причому сплачуватись безвідносно до того, скільки газу буде прокачано. 40 мільярдів кубів, ну, да, да, 20. Качай або плати. Чи 0. Да. Так, принцип транспортуй або плати. Угу. Тобто якраз з середини приблизно 22-го року, точніше з 11 травня, коли «Нафтогаз» оголосив форс-мажор у зв'язку з захопленням Росією компресорної станції Новопсков в Луганській області, і що по цьому напрямку не може, вони не можуть приймати більше газ, тому що не контролюють цю компресорну станцію. «Газпром» відхилив цей форс-мажор і, відповідно, зменшив оплату, що, мовляв,
ви, українська сторона, виконуєте угоду, тому ми вам платити не будемо. Звичайно, «Нафтогаз» звернувся в арбітраж, розгляд буде, і поза всяким сумнівом «Нафтогаз» виграє цей арбітраж, як це вже було в минулому. Але так чи інакше, факт недоплати має місце. Чи заплатить Росія, от чому питання? Раніше чи пізніше змушена буде заплатити. Ви оптиміст, пане Михайло. Ну, слухайте, коли, наприклад, розглядався Стокгольмський арбітраж і цей позов «Нафтогазу», теж... А заплатили вони повністю по ньому? 90% говорили, та ні, ну цього ніколи не буде. А вони заплатили ці гроші? Заплатили, звичайно, змушені були заплатити. У мене головне питання, пане Михайло. Давайте я завершу. Значить, себто зараз ми маємо, там, умовно кажучи, 900 мільйонів доларів плати за транзитні послуги, що отримує «Газпром» з точки зору своїх доходів при експорті ось приблизно 16 мільярдів кубічних метрів газу в Європу. Це десь порядка там 6 мільярдів доларів. Тобто пропорція, ну, грубо скажемо так, 1 до 6. Тобто вони отримують 6 разів більше за свою експортну операцію, ніж ми за свої транзитні послуги. Відповідно, якщо ми, ну, не всі ці 6 мільярдів доларів підуть у бюджет, от, але так десь до 40% піде у бюджет. Тобто це означає, що ми, наприклад, погодившись на транзит так званого азербайджанського газу, забезпечимо «Газпрому», звичайно, можна сказати, ну що таке 6 мільярдів доларів на... Да. Але якщо взяти ці 40%, ну, це десь приблизно буде 2,4 мільярда доларів, які так чи інакше надійдуть в бюджет війни. Практично, якщо ми пригадаємо вартість комбінованого масованого ракетно-дронового удару 26 серпня, що там десь цифра була приблизно біля 1,3 мільярда доларів, от, то практично це на два таких удари «Газпром» заробить для російського Міноборони. Вони так на це гроші витратять. Я, до речі, взагалі не прихильник таких розрахунків, тому що ми прекрасно розуміємо, по-перше, ну, вони не зовсім релевантні. Знаєте чому, пане Михайло? Ну, дивіться, ну, як ми рахуємо, наприклад, вартість ракети? Ці ж гроші вже витрачені на момент її побудови. Тобто її запуск нічого не коштує. Розумієте? Ну, логіка. Запуск нічого, а виробництво ще як коштує. Ні, та я розумію, але ж, ну, воно ж вже витрачені ці гроші, розумієте? Смисл їх, ну, так рахувати, я не зовсім до кінця розумію. Ну, ні, ну, дивіться, є процес виробництва, є процес покупки матеріалів, оплата праці, всього. Це все оплачується. Ну, звісно. Ну, так от і все. А оплачується з чого? З бюджету. Ну, так. А в бюджеті гроші, в тумбочці гроші. Звідки беруться? Враховуючи, що фактично керівником «Газпрома» є, був і буде, поки він не здохне, ублюдок на прізвище Путін. Тобто сам факт того, що ми допускаємо зараз роботу з «Газпромом», означає, що ми допускаємо роботу з Путіним. От що мене більше, знаєте, навіть оці в цифри, це супер, але сам факт. Мене просто штора падає від розуміння цього моменту. І це коли? Той момент, коли сили оборони обливаються кров'ю під Покровськом, коли сили оборони обливаються кров'ю під Курахово, там ще на купі ділянок фронту. What's going on? Ну, бачите, тут же і придумана схема таким чином, що безпосереднього контакту, так би мовити, не відбувається. Ну, всі ж розуміють, пане Михайло. Розуміти то можна. От. Але от якраз президент Азербайджану Алієв відіграє роль тої прокладки, скажімо так. Ну, да. Тобто, чи, наприклад, це, скажімо так, східного кінця труби. А з західного кінця труби словацький прем'єр Фіцо. А ми тут ні при чому. А ми тут ні при чому. А денюжку в карманчик. Чиї тільки питання? Ну, от тут далі, якби цікавий, самий цікавий момент буде пов'язаний якраз із тим, як буде визначена схема циркуляції коштів, отриманих коштів. Ну, так строль доверу «Сокуренерго», яке буде платити якісь там 2 копійки в держбюджет, а решта буде йти людям, про яких ми говорили. Які... Чи я неправильно розумію? Ні, все правильно. От. Ну, як би, говориться, деталі, вони мають значення в цьому контексті. Чому я говорю, що схема складається доволі непросто. Так, її намагаються скласти. Максимально, ви ж пам'ятаєте висловлювання прем'єра Шмигаля,
стосовно угорської нафти, так званої. Там же теж сказав, що уряд, ну так, схоже на те, от, що уряд якби тут ні при чому, далі. Тобто, і недаремно росіяни в своїх пабліках там, ну, мається на увазі не просто там якісь телеграм-канали, от, а провідні енергетичні синтенки писали, що схема апробована для нафтового сектору з угорською нафтою, що вона так само годиться і для газу. Тому, в принципі, десь воно цим шляхом і йде, але я думаю, що є кілька ще проблемних бар'єрів, скажімо так. Нічого. Я думаю, бажання російського бабла і газика все допоможе, все порішає. Я вон читаю, слухайте, я ж в одному разі не стверджую, що вже прийняті якісь рішення. Ні. Ви абсолютно праві з точки зору нафти, газу, і в принципі ж йдуть обговорення, торги, всі думають, як кому що впарять, на яких условіях, як кого нажучить. Це все понятно. Но суть мені, тренд мені дуже не подобається на все те, що відбувається. Тому що, ну, якщо ми знову говоримо з Путіним про те, що давайте поторгуємося газом, тоді про що ми взагалі? Про що ця війна тоді? Що відбувається? У нас business as usual, все в порядку. Тобто давайте ми будемо вбивати дітей, давайте ми будемо вбивати людей масово, як 45-го року. І нічого страшного. Газик – це ж все-таки важливіше. Мені тут нема чого додати. Так що. Ну це, друзі, теж європейські цінності. Вона ж, вон щойно інформація прийшла, що Угорщина опять заблокувала на кредит на 35 мільярдів до виборів в Америці. От просто ти дивишся на це імпотентство, і я просто, ну чесно, це просто в голові не вкладається те, що відбувається. Це зайвий раз говорить про те, що коли у нас на офіційному рівні, якби, от в ім'я європейської інтеграції робляться неадекватні поступки троянським коням Путіна в Європі, а саме Орбану і Фіцу, з розрахунком на те, що, мовляв, а от вони, так би мовити, проникнуться і будуть вдячні, і перестануть блокувати, то, в принципі, це ілюзія або непрофесіоналізм вищої міри. А коли вчора при зустрічі чи перед зустрічю з прем'єром Фіцо собі дозволяє говорити про те, що він буде блокувати членство України в НАТО, ну це вже просто знущання. Тобто тут якраз я би нагадав те, що революція гідності у нас, яка відбулася в 2014 році, вона передбачає, з-поміж іншого, і гідну поведінку на міжнародній арені. Щоб тебе поважали, то ти маєш, перш за все, якби сам себе поважати. І не гнатися там за якимись цими євро чи доларами, надаючи можливість і ворогу, агресору, і його служкам в Європі на тобі заробляти. І що, зрештою, спрацює на знищення нації і держави. Тому тут якби ситуація пов'язана з тим, що, як ви правильно зазначили на самому початку, що те, що відбувається на Східному, Південному фронтах, а на це звертаємо увагу, зрозуміло, але те, що відбувається на ось таких невидимих фронтах енергетичних воєн, фінансових, це теж не менше значище, тому що якби самий небезпечний ворог – той, який діє в тилу. Так, ну це ви хорошо натякнули. Але давайте ми зараз спробуємо піднятися щаблем вище. Тому що ми ж постійно говоримо, що нафта – це те, що дає можливість Путіну воювати. Росія прийняла мегабюджет гігантський. З одного боку, мене дуже порадило ці цифри, тому що такого собі навіть Радянський Союз не дозволяв таке враження, знаєте, такі цифри собі виписувати. Хіба я згадую, що Радянський Союз під самий розвал собі вліпив якраз от такий от бюджет, де було, здається, 12% ВВП. Ну, і надорвався, звісно, це логічно. І, чесно кажучи, мені здається, що ці цифри, вони просто апріорі не виконувані, вони тупо, щоб нас налякати. І для того, щоб підтримати російську економіку, яка насправді перегріта в хлам і тримається тільки от на цих гігантських вливаннях на воєнку і на виплати от тим, хто йде воювати, або тим, хто здох. Але нафта, от це, напевно, найбільше питання, що з нею буде відбуватися, взагалі з російською економікою і так далі, враховуючи, от це ми так маленький шматочок взяли от з нафтою і газом. От мені цікаво, в принципі, загальна ситуація по світу, особливо враховуючи, що нафта, на жаль, знову полізла вгору через очікування ізраїльського удару по іранським нафтооб'єктам. Банки, які фінансують операції з продажем нафти, трейдери, вони використовують будь-яку, умовно скажемо, проблемну ситуацію для того, щоб підняти ціни. Тобто це спекулятивний бізнес, завжди таким був.
Тому, скажімо, це підвищення, яке має місце, ну, воно ситуативне. Навіть якщо будуть... Але мільярди російські будуть не ситуативні, які вони отримують. Так, безперечно. Але навіть уявимо собі ситуацію, коли ізраїльська авіація, там, ракетними засобами будуть завдані удари по іранській нафтовій інфраструктурі. Іран загалом десь на сьогодні, це далеко не Саудівська Аравія, тобто це десь порядка 4 мільйонів барелів загалом на добу. Давайте згадаємо історію п'ятирічної давнини, а саме 14 вересня 2019 року, 5 з невеликим років тому назад. Тоді протягом двох, здається, годин хусити, ну, спільно з Іраном, завдали нищівного удару по двом саудівським нафтовим об'єктам Абкайк і Хурайса. І вирубили порядка понад 50% саудівського нафтового експорту. В глобальному вимірі це становило трохи більше 5%. То 5% глобальний нафтовий ринок одномоментно втратив. Тобто, в принципі, це велика втрата. Тим більше Саудівська Аравія на той час провідний гравець на нафтовому глобальному ринку. Що відбулося? Так, дійсно відбувся ціновий стрибок. Через день ціна на нафту піднялась десь там з понад трошки більше $60 за барель до 72 приблизно, тобто, ну, майже 20% стрибок. Але протягом двох тижнів наступних ситуація повернулася, ну, на висхідні рівні. Чому? Тому що, в принципі, сауди там, по-перше, вони вжили швидких заходів з точки зору того виконання своїх контрактних зобов'язань по поставкам нафти. Вони закупили там, де були які вільні ресурси. Сполучені Штати викинули додаткові обсяги нафти на світовий ринок зі своїх стратегічних резервів. І ось ця спекулятивна хвиля була збита. Значить, до чого я? 5% саудити тоді втратили. Зараз Іран, навіть якщо уявити, що його повністю, наприклад, внаслідок ударів, які будуть завдані, обнулений буде його нафтовий експорт. Це ж менше 1% ринку світового. Зараз це, ну, це більше, це десь буде там, уявимо навіть, що 4%. От. Тим не менше, опонент, традиційний, екзистенційний ворог Тегерану. Саудити? Він напроти. Саудити. Саудити мають найбільші можливості. У них порядка 2 мільйонів барелів на день вільних потужностей. А нафіга їм, вибачте, це потрібно? Вони не хочуть заробити? Вони, звичайно, своє зароблять. Але вони зрозуміли, що за ці роки співпраці в форматі ОПЕК+, де присутня Росія, вони відверто назвали це, що є країни, які займаються шахраюванням. Це Росія, в першу чергу, звісно. Ну, в першу чергу, вони звинувачують Ірак. Ірак – член ОПЕК. Бо Росія і Казахстан – це те, що називається ОПЕК+. Але також Казахстан і Росію, звісно. Ну, очевидно, не хочуть сильно злити там Кремль, тому якби Росію назвали останньою. Але факт в тому полягає, що дійсно Росія, всіляко підтримуючи судодекларативно там політику ОПЕК+, зменшено квотування і зменшення обсягів постачання нафти на світовий ринок з тим, щоб підвищити ціну і догнати її до $100 за барель, це була мрія не тільки там принца Бін Салмана, але так само і Путіна, а краще більше, ніж 100. Зрештою, за ці кілька років саудити побачили, що їхня частка на ринку скорочується, вони втрачають. Ціна так чи інакше, попри всі катаклізми, от, наприклад, згадаємо події річної давнини, які пов'язані там з атакою ісламістів на Ізраїль з сектора Гази, тоді теж був певний ціновий стрибок, хоча ні в Газі, ні в Ізраїлі нафту не видобувають. І попри навіть зусилля хуситів дестабілізувати ось цей торговельний нафтовий маршрут через Червоне море, тим не менше, хоча ціна підвищилась, але до $100 за барель їй було далеко. Тому всі зусилля по штучній ескалації через військово-політичні ризики ні Ірану,
ні Росії не вдалися. Саудити, які якби спокійно спостерігали за цим, очікуючи, що вони теж отримають своє, якщо ціна буде $100 за барель, зрештою зрозуміли хибність такого підходу. Не знаю, може хтось згадав колишнього міністра нафти Саудівської Аравії в часи нафтової кризи 73-го року, от, який на, ну, після того, як ціна на нафту злетіла після введення ОПЕК нафтового ембарго проти західних країн за допомогою Ізраїлю, на зустрічі, коли представник Ірану запропонував, що, ну, дивіться, ціна була $4 за барель, близько $4 за барель, стала $12 за барель, це тут. Так, ми там досягли, мовляв, перемоги, от, вимагаючи від західних компаній перегляду цін. Це не вдавалося. От тепер ми трикратно підвищили, але, мовляв, цього замало. Справжня ціна має бути $21 за барель. На що міністр нафти Саудівської Аравії відповів, що так, ми можемо піти цим шляхом, підняти ціну нафту, як пропонує наш іранський колега, але пам'ятайте, що так, Захід покотиться вниз, їхня економіка покотиться вниз, але слідом за ними покотимось ми, тому що нафта по такій ціні нікому не буде потрібна. Тому саудити зрозуміли, що настав час змінити правила гри, а кому як не ним, тому що у них найбільші можливості додати додаткові обсяги нафти. Так, ціна піде вниз, але вони візьмуть більший, ну, обсяг, да, обсяг ринку. Плюс Китай. Китай теж не зацікавлений в високих цінах на нафту, тому що він на сьогодні є найбільшим імпортером нафти. Його цікавить низька ціна на нафту. Ну, це понятно. І це дуже важливо з точки зору того, що головний партнер зовнішньоекономічний для Саудівської Аравії вже давно не Сполучені Штати, а Китай. І в цьому плані, звісно, що ціновий стрибок, якщо ми уявимо собі, що удари будуть мати місце і носити нищений характер, він, безперечно, буде. Але там цифри малюють $150 за барель, $200 за барель. Ну, я думаю, що це якби з розряду нагнітання страстей, що називається. Окрім того, саудити вкрай зацікавлені в тому, щоб, знову ж таки, іранська економіка пішла вниз. Коли у нас часто говорять стереотипно, по суті, це якби штамп ще російської, радянської пропаганди навіть, пізніх часів, про те, що Саудівська Аравія розвивала Радянський Союз, то це далеко не так. Насправді, саудити, коли в середні 80-х років приймали рішення про додаткове збільшення нафтоекспорту, говорять, що американці там наполягали і так далі. Ну, наполягали, безперечно. Але для саудитів головна проблема була через Іран. Затоку. Іран. Якраз тоді всього-навсього там якихось 5-6 років тому назад перемогла ісламська антимонархічна революція. От. І вони дуже боялися цього. Вони боялись того, і в принципі Іран тих часів, Аятолли Хомейні, він відверто заявляв, що ці всі монархії в Перській затоці мають бути ліквідовані. От. Йшла Ірано-Іракська війна. Саудити фінансували Ірак. Але було видно, що Ірак дедалі більше виснажується і не в змозі перемогти Іран. Ну, Іран, в принципі, за всіми показниками більш потужна країна. І не дивлячись на грошову допомогу, не тільки з боку саудитів, але й інших монархів Перської затоки, Ірак поступово програвав. І тоді, в принципі, було прийнято рішення, що треба позбавити Іран тих доходів, так, які він отримує. Яким чином? Ну, простим чином. Збільшимо видобуток нафти, експорт, обвалимо ціни. Ну, і, власне, рикошетом це вдарило по Радянському Союзу, економіка якого вже була перевантажена гонкою озброєнь, те, що ви згадували, скільки витрачалось на воєнні програми і так далі. Плюс Афганістан.
І таким чином, якби саудити зараз, вони виходять теж із тої ситуації, яка перш за все є в регіоні. Іран вони поки ніякого рішення не прийняли, вибачте, будь ласка. От це дуже важливо, що поки що ми обговорюємо гіпотетичні речі. І саудити якраз, я думаю, зараз вони запустили такий тест. Пробний шар. Пробний шар. Хто як буде реагувати. Але, в принципі, я думаю, що вони якраз достатньо серйозно налаштовані. Завалити Іран. Опять. Завалити Іран. І, так мовити, провчити тих, хто не дотримується своїх обіцянок, свого слова, ну, мається на увазі ось ті з формату ОПЕК+. Знову ж таки, нас би це було, звісно, дуже добре, звичайно, і це було б супер з усіх точок зору. Так, і для Європейського Союзу так само. І для Китаю, тому що це країни чи альянси, які споживачі. Для Китаю ні, тому що вони куди Іран продає свою нафту? В Китай. Ні. З точки зору пониження ціни на нафту, це все, що потрібно Китаю. Так. Ну, а саудити це, в принципі, союзники Китаю тепер уже нас можна сказати. Ну, значною мірою вони виступають саме так. Оскільки Сполучені Штати ніяк, ну, що називається, особливо характерний приклад цих 4 років президентства Байдена, коли саудити, власне кажучи, те, що вони просили від Сполучених Штатів, це, ну, наповнити ось це формально стратегічне партнерство, яке триває вже понад 80 років, ну, наповнити його реальним змістом, що називається. Так, як це було в часи Холодної війни, коли Сполучені Штати, власне, забезпечували захист Саудівської Аравії. Але в зв'язку із революцією сланцевого і газу, і нафти, Америці це не потрібно. Раніше основний імпортер саудівської нафти були Сполучені Штати, зараз зовсім не так. І якби саудитам було рекомендовано вести переговори з хуситами, з тим, щоб регулювати проблему ось хуситських, а реально іранських атак проти монархії. Саудівська Аравія не могла добитися коаліції з країнами Затоки воєнного успіху. Ну і, мовляв, з точки зору Вашингтону, а що вам залишається робити? І, звісно, що це не могло сподобатись Бін Салману, до нього були претензії там ще іншого характеру, пам'ятаємо. Хашогі. Хашогі справу і так далі, нікуди не поділось. От. І тому тут саудити теж посилають певний меседж і американцям, що потрібно все-таки, мовляв, розглянути наші пропозиції. От. Бо якщо ви не будете готові відновити співпрацю, то ціна нафту може дійти до того, показника, тим більше, що насправді, якби, якщо піде якась обвальна тенденція, то регулювати її потім буде дуже важко, тому що не тільки саудити почнуть завалювати ринок. Так, далі всі підуть діяти таким же способом. От, і в цьому контексті найбільший удар насправді буде Росія, Нігерія, Венесуела. Так, Лівія. Вони недоотримають, звичайно, багато фінансових надходжень, але удар також буде і по американському нафтовидобутку. Оскільки собівартість сланцевого видобутку нафти, вона кратно вища, ніж там, скажімо, в пісках Саудівської Аравії чи де-інде. І якщо згадати, наприклад, ситуацію 2020 року, коли ціна нафту в середньому десь становила 47, здається, доларів за барель, то це було кепсько для нафтовидобутку в Сполучених Штатах. Він пішов доволі різко вниз. Зараз Сполучені Штати – провідна країна світу з точки зору масштабу нафтовидобутку. І, по суті, вони – головний плеймейкер. Звісно, якщо би адміністрація Байден дійсно зняла ще низку обмежень, які вони зберегли, мовити, в ім'я повернення Сполучених Штатів до кліматичної політики, яку проводить там Європейський Союз, і так далі, то ситуація могла б бути інша. Ну, мається на увазі, що ціни на нафту були б ще на нижчому рівні. Ну, але якраз передвиборчі інтереси, які полягають в тому, щоб з одного боку забезпечити мінімальну ціну на пальне на автозаправних станціях, але з іншого боку і не посваритися із екологами, прибічниками різного роду обмежень використання викопних видів палива. І тому ця адміністрація Байдена, вона потрапила в такі лещата, що з одного боку можна було підняти ще більше видобуток нафти, знизити ціну на неї,
і відповідно знизили би ціна на нафтопродукти на внутрішньому ринку, але це тоді б означало проблеми з електоратом демократичної партії. Так, які, да. Якби, от. А коли йдеш на зустріч електорату, тоді треба зберігати обмеження для нафтовидобутку. І це б'є одразу по всій економіці. Потім так, б'є по економіці. І зараз, що характерно, можливо, бачили теж цю інформацію, що більшість нафтових компаній, менеджменту, вони підтримують Трампа. Команду Трампа. Хоча вони отримують надприбутки зараз, просто надприбутки американські. Коротше, ну, традиційно, нафтові магнати в Сполучених Штатах, вони завжди були більш прихильні до республіканців, ніж... Коротше, ми приходимо до висновку, що все це поки вілом і по воді писано, як це називається, і ніякого фактору це поки що для розвитку нашої війни не складе. І ніякого обвального падіння російських прибутків нафтових не буде. Навіть більше того, я скажу, що якщо навіть відбудеться цей сценарій, саудити приведуть його в дію, то знову ж таки... Це ж не одразу станеться. Це так. Тому що, ну от знову ж таки, якщо там історія 20-го року там, чи 16-го року, в 16-му році, здається... 15-го, 14-го, згадайте, коли падав. 14-го був пік, потім... На початку 15-го ж воно впало дуже різко, згадайте. Так, але це падіння, там воно продовжувалося, і в 16-му був нижній екстремум, так би мовити, десь, якщо я не помиляюсь, $42 за барель. Але знову ж таки, потрібно, щоб така низька ціна протрималась не кілька місяців, а роки, кілька років. Знову ж таки, якщо ми згадаємо ту історію 80-х років, то, власне, середина 85-го року обвал цін саудитами, а вже колапс Радянського Союзу 91-й рік. Тобто, так, 6 років. 5-6 років десь. Ось такий був період. Звісно, що радянська економіка тих часів, вона була більш вразлива, ніж нинішня російська. Але з іншого боку, ось ці 10 років російської агресії... Ой, вони виснажили їх дуже серйозно. Вони виснажили їх, так. Особливо останні три, звісно. Так. І тому десь точка крихкості, чи зона крихкості, вона вже близько. Але знову ж таки, якщо ми візьмемо приклад того ж там 20-го і 16-го років, який я згадував, та Росія отримувала там приблизно вдвічі менше нафтових доходів, аніж це було 22-го року на піку нафтових і газових цін, які вони, до речі, успішно розкрутили. Не в останню чергу завдяки продуманій політиці своєї в цьому контексті. Що до кінця, до речі, не усвідомили в Брюсселі і в Вашингтоні так само. То так чи інакше, і в 16-20 році вистачало тих грошей. Так, скорочувалися якісь програми, пов'язані там з розвитком регіонів, там соціальні видатки. Але на зброю все виділялося. Так, і пріоритет, як ми розуміємо, незмінний. Бюджет війни понад усе. Тому в даному випадку потрібно... Сподіватися на це не варто. Почув. Дякую вам дуже за розмову. Це був пан Михайло Гончар, очільник центру «Стратегія 21 століття». От Сетба Трує ефір, просто щоб ви розуміли, що відбувається, друзі, і чому варто дуже уважно слідкувати за питанням енергоносіїв. Знаю, що це не так цікаво, як розводити зраду нашу любіму, але іноді треба думати головою гаманцем, а не тільки емоціями. Дякую за увагу, побачимось, почуємося. Дякую вам.